Вы еще подеритесь, горячие финские парни. Телевизор LG Golden Eye. Живой глаз, живое изображение. LG. Кошмар. Вещи не распакованы, а она уже взялась за раковину. Эта раковина такая старая, что я только не пробовала. Эти пятна мне знакомы. Вот лучше взять новый комер. Стара поверхня вбирає брудна чи губка. Звичайні порошки відчищують лише верхній шар. І тільки комер містить хлоренол, здатний проникнути глибоко всередину поверхні і вивести плями. Раковина почти як нова. І запах свіжий. Комет і мікроби убивають. Новий комет виведе плями, з якими інші не впораються. Починаємо операцію Нізорал. Крем Нізорал – нещадний ворог грибкової інфекції. Відвертає загрозу зараження оточуючих. Знищує грибок на різних стадіях захворювання. Це чиста перемога над хворобою. Крем Нізорал від Janssen Cilag. Відомі косметичні шампуні проти лупи вам не допомогли. Нізорал шампунь – єдиний лікувальний препарат, знищує не лише лупу, а й причини її появи. Запитайте в аптеках. Нізорал шампунь від Janssen Cilag.